Раніше тут була шкільна бібліотека. Протягом півроку у приміщенні зробили ремонт та придбали техніку. Ноутбуки, камери та систему освітлення повісили зеленку. З бюджету громади виділили 1 200 000 гривень. Взагалі була мета давно-давно, коли навіть до об'єднання у нас був проєкт, наші дні, об'єктиви, і якраз в рамках цього проєкту вже діти зацікавились медійністю, фотографією і відео. І вийшло, що воно так росло, були різні проєкти, які направлені саме на медіа, і дійшли до того, що навіть у програмі розвитку освіти Галицинівської ТГ було прописано, що створення медіа-центрів в всіх навчальних закладах середньої освіти Галицинівської ТГ. І відповідно, ми в цьому році виділили кошти, і плюс наші грантодавці, партнери, вони дали підтримку, і ось ми стоїмо в першому медіа-центрі. Наступний це буде Галицинове, Лупарєво і Прибузькому, і в Українківці. Ще 50 тисяч гривень виділив проєкт «Київський діалог» в рамках програми «Міні-грантів». Подавалися на наш конкурс як відкриття одного медіа-центру в Галицинівці, саме в село Галицинове. А потім проєкт розрісся, тобто це дуже часто так відбувається. Виграли один маленький грант, і це сходинка, потім запропонували іншим, потім переконали керівництво громади на те, що також треба дофінансувати, і вийшов здоровенний величезний проєкт. Для школярів на базі медіа-центру організували гурток «Основи журналістики». Відвідують двічі на тиждень. 15-річна Ірина Морозова бути журналісткою не хоче. Гурток – її хобі. Я хочу навчитися монтувати фільми, хочу навчитися знімати правильно. Я хочу подивитися перед камерою більш відкрито. Напевно, все. Це дуже цікаво, це дуже популярно. Вміти знімати, фотографувати, монтувати. Ще це дуже незвичайно. Перший раз в житті таким займаюся. У Лиманівській школі навчається 215 дітей. Гурток відвідують 20. Планують створювати на базі медіа-центру статті до шкільної газети та фільми. У нас є можливість стати медіаграмотними і не зазнавати інформаційного тиску чи то стресу. Тому ми сьогодні відкрили медіа-центр, ми будемо навчатися медіаграмотності. В рамках відкриття медіа-центру у школі влаштували фестиваль короткометражок, який відзняли школярі Галицинівської ОТГ. Представили 4 фільми. Кажется, мне пора. Ира, это конец. Фільм «Красуня» – одна з робіт школярів Галицинівської школи. Головну роль у ньому зіграв 9-класник Олександр Кузьменко. Хлопець вперше брав участь у зйомках. Вжитися в головну роль було також тяжко. Але треба було працювати. Ми багато разів переснімали, тому що не з першого разу можна було увійти в образ. Але потім все пішло дуже-дуже добре, і ми закінчили за неділю, дві зняли фільм. Я хотів донести до глядачів, що треба завжди давати шанс другій половинці і той людині, з якою ти хочеш познайомитися. А 14-річний Микола Акуленко надає перевагу роботі поза кадром. Хлопець знімав та монтував фільм. Протягом цього часу, як ми знімали, я завжди вчився. Новий день, зйомок, я навчався чомусь. З яких ракурсів знімати, як краще, на рівні глаз. Це дуже було цікаво. Кожен день не забуваємо. Я ще пам'ятаю їх дуже сильно. Школярі представили фільм про війну та Голодомор. Брали інтерв'ю у жителів громади. Війна дорослими зробила нас до часу. Колгоспи працювали з малих літ. Один буквар був для всього класу. Та ми спішили пізнавати світ. Після перегляду фільмів для школярів влаштували майстер-класи. Облаштували 4 локації за темами – фоторепортаж, відеозйомка, монтаж відео та особливості громадської журналістики. На одній з локацій оператор Максим Луньов розповів учням про види світла, яке використовується під час зйомок. Я думаю, що на прикладі листа бумаги буде наглядно видно, як змінюється якість. Да? Тоже використовуються шторки і теж є система змінення угла. Ми беремо все це фільтрацію. Думаю, так даже будет наглядно, да? То есть вот видно, как меняется пучок света, я покажу.
Слухає лекцію 11-річна Аліна Кружкова. Дівчинка захоплюється фотографією. Наприклад, якщо якась екскурсія, щось гарне фотографувати, ну, селфі. Ця інформація буде корисна в моєму хобі, тому що тепер будуть, ну, фотографії будуть гарніші. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.